Першу міжнародну премію для молодих художників представили сьогодні в Києві. На презентацію приїхали представники 17 країн. Що, окрім визнання, отримає переможець та які роботи здивували найбільше, дивіться далі. 100 тисяч доларів та визнання митців усього світу. Саме за це борються учасники першої міжнародної премії Future Generation Art Prize цього року. Спонсор проекту – фонд Віктора Пінчука. Саме тому місце зустрічі номінантів – Пінчук Арт-Центр. Поява арт-центру та благодійного фонду 10 років тому, на мою думку, повністю змінила образ України на арені сучасного мистецтва. Премія Future Generation Art Prize стала більш вагомою в спільноті митців за останні 10 років. Хоча програма триває вже 10 років поспіль, кількість номінантів на премію дедалі зростає. До слова, цього року 21 учасник. Та й представляють вони не просто різні країни, а й континенти. Саме через відмінність культур та стилю інсталяції номінантів завжди відрізняються. Нам, мабуть, складно говорити про якийсь... такой экспозиции, как вот исследовательская экспозиция, когда одно произведение перетекает в другое. По сути, это 21 персональное высказывание. Выставка займає всі поверхи арт-платформи. У кожній залі представлені роботи окремого автора, здебільшого приголомшливі ідеї. Я презентую свій фільм. Це масштабна відеоінсталяція. Вона про еволюцію, нові види, про те, що ми походимо від риби та знову повернулися в океан. Проте у всіх художників є дещо спільне. Вони розмірковують над майбутнім людства, зважаючи на надто стрімкий розвиток технологій. Об'єкти, які ви тут бачите, пов'язані з образом сонця. Графітова картина, наприклад, відбиває сонце, коли його немає. Так це виглядало всередині піраміди. Це відчуття, коли ти перебуваєш у темряві. Окрім класичних відеопрезентацій та картин, є інсталяції. Приміром, це не просто зелена кімната. Кожна деталь інтер'єру має сенс. Ця зіркова палата була заснована англійським королем Генріком VII у 15 столітті, аби карати видатних діячів поза межами звичайної судової системи. Тому вона символізує домовленості за зачиненими дверима, непрозорість. А, наприклад, у цій залі можна побачити боротьбу людей зі своїми комплексами та страхами. Ніби спортивний зал, однак усі тренажери тут неправильної форми. Та й слухати голоси не надто приємно. Є 6 голосів, які звучать, типа... Тебе з такими ногами не можна носити такі юбки. Дівчинка повинна бути опрятною. Стань ровно, держи спину. Скажи що-небудь, я как будто со стенкой разговариваю. Ти ж розумієш, що ми хочемо як краще. Основне завдання митців – аналізувати минуле та прогнозувати майбутнє, кажуть організатори. Осмысление ценностей, интерпретация знания, ну и, конечно, тема исследования личности. До речі, проект розраховано виключно на молодих художників до 35 років. Та й на відбір номінантів треба чимало часу та сил. Немає жодної премії у світі настільки ж відкритою та демократичною, ніж Future Generations Art Prize, до якої може долучитись будь-хто не старше 35 років. Сьогодні маємо митців із 17 різних країн. Юлія Жешко, Богдан Саврицький, подробиці, телеканал «Інтер».